Одесу вже замітає. Через снігопади комунальники вивели всю техніку на прибирання доріг. Завдяки цьому суттєвих заторів у місті немає, проте рух ускладнено. Також закрили в'їзд у місто великогабаритному транспорту. Громадський транспорт їздить з перебоями, про це пишуть одесити у соцмережах. Крім того, по області організували 95 пунктів обігріву. В Одесі та Ізмаїлі, а також у 6 районах області скасували заняття у школах.